продовжуємо ефір разом із секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю. Росія продовжує нищити зернову інфраструктуру Одеської та Миколаївської областей. Цієї ночі знову були удари. На ставці у вівторок президент говорив, що зараз першочергове завдання, саме першочергова тема ставки, так, це був експорт зерна, це був захист портів. Що нам треба для того, аби захистити портову інфраструктуру, захистити людей, які там працюють, захистити зерно, яке Росія палить? На ставці Верховного командуючого, яка відбулася минулого разу, питання те, що стосується захисту нашої портової інфраструктури, а саме зернових терміналів і інших критично важливих для нас об'єктів, було питанням номер один, яке розглядалося. От, доповідав безпосередньо генерал Олещук з цього приводу. Маємо розуміння, що, на превеликий жаль, не вистачає засобів ураження протиповітряної оборони саме по деяких видах того озброєння, яке користується Російська Федерація. От. І президентом поставлено завдання забезпечити захист. Сьогодні працюють всі можливі контакти для того, щоб пришвидшити постачання саме необхідної техніки з цього приводу. Але я хочу зауважити, що ми і самостійно розробляємо зараз, і вже є розуміння в системах захисту. От наше військово-промислове комплекс виробляє вже такі захисти. От і найближчим часом я думаю, що це буде посилено, але це не гарантує на 100% від тих атак, які робить зараз Російська Федерація. Їх завдання — спробувати максимально нанести нам колосальний урон саме по зерновому питанню. І атака, яка була сьогодні вночі по Одеській області, вона так само стосувалася одного з об'єктів, там де зберігалося саме зерно. От, тому вони поставили собі таке завдання, воно доволі просте і для всього світу зрозуміло. Це зробити так, щоб світ, частини країн світу, був голод. Штучний голод, який робить Російська Федерація. Враховуючи такі очевидні наміри Росії і те, що, ну, тяжко їм придумати, я думаю, навіть на експорт історію, чому вони б'ють по зернових терміналах, то як ви оцінюєте реакцію міжнародної спільноти і на отакі акти тероризму, і взагалі на зрив Росією зернової угоди? На жаль, міжнародні інституції, які мали на меті взагалі не допустити от таких речей, як велика війна в 21 столітті, а навіть якщо вона розпочалася, зробити все від них залежне, щоб вона терміново закінчилася, доволі мляві. От Російська Федерація — величезний терорист всього світу і шантажер всього світу. От вони її чомусь, я не знаю, лякаються. Ми точно розуміємо, що там нема чого лякатися. От їх треба просто примусити виконувати те міжнародне законодавство, яке на сьогоднішній день є. Уявляйте собі взагалі, от в 21 столітті мова йде про зерновий коридор. Це про що? Скажіть, будь ласка. Де ж оці ООН і такі інші інституції, які створили саме для того, щоб всі країни, без виключення, які є членами цієї інституції, виконували ті міжнародні правила, які існують? От доволі дивна така, знаєте, позиція. От, і оце страх, який є у деяких країн, у деяких керівників перед цими терористами, перед тою мерзотою, яка з'явилася в 21-му році на території Росії. От, ну, будемо, визиває тільки такий подив, знаєте, от, що на сьогоднішній день, в 21-му столітті, от, відбуваються такі події. Але я більш ніж переконаний, що, по-перше, ми обов'язково переможемо, тому що кількість країн, які стоїть на боці світла, на боці правди, вона шалена. Росія обов'язково програє, але треба мати розуміння, що після цього ці інституції, вони точно мають бути переформовані, тому що до цього часу, коли Росія є членом Радбезу ООН, ну це якісь, ну я не знаю взагалі на що це сходить. Це, знаєте, як вбивці, скажімо так, засідають в суді на боці правди. Ну це, ну, просто якесь божевілля. Ну так, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, ані ООН, ані Червоний Хрест не змогли дістатися до лівобережжя Херсонщини, допомогти людям. Коли росіяни вчинили теракт в Оленівці, теж Червоний Хрест не зміг ООН дістатися до місця. Виникає питання, ну для чого організації, які мають забезпечувати мир і стабільність, класно функціонують, коли мир і стабільність, а коли війна, то виходить, що нюанси. Так, ви говорили напередодні про те, що Україна може звернутися до ООН, до інших, можливо, якихось структур для того, аби забезпечити гуманітарні конвої для проходження кораблів із зерном. Враховуючи такий стан,
великих міжнародних організацій. Наскільки ця ідея реалістична до виконання? Ну, ще раз наголошую. Якщо ми кажемо про цивілізований світ, це мало би відбутися відразу, от після того, ще в минулому році, коли Російська Федерація почала блокувати одеські порти, які і інші порти Чорного моря, які мали забезпечувати їжею країни, які не можуть себе забезпечити. На превеликий жаль, пішли по шляху перемовин з Російською Федерацією, але не з нашого боку. Саме ООН перемовлялася, Туреччина перемовлялася, але ще раз наголошую. Ну, це просто повний абсурд. Зараз оці конвої, які мають бути обов'язково створені під агідою ООН, тому що іншої інституції в світі немає, які мають забезпечити безпеку кораблів, які везуть хліб тим країнам, які конче потребують цього продукту. Чи відбудеться, чи ні, мені складно сказати, тому ще раз наголошую, що світ продовжує дивувати деякий час своєю пасивністю по тих питаннях, які вони мали реагувати миттєво. Ну, окрім конвоїв і у коридору, наприклад, під егідою ООН, які ще варіанти експорту зерна зараз Україна розглядає? Тому що глобальні країни Півдня, так, країни Африки, країни Азії, у тому числі, залежать від постачання українського зерна, яке Росія хоче собою замістити, і тут теж нам зробити отаку історію. Ви знаєте, що вчора наш основний партнер Сполучені Штати зробили заяву, що вони зараз розглядають питання, в який спосіб забезпечити просування зерна в ці країни. Будемо вважати і сподіватися, що найближчим часом це питання буде обов'язково вирішено. Ще раз наголошую. Це спільне завдання не тільки нашої країни, а всіх інституцій, всіх цивілізованих країн, які мають відношення до цивілізації, до демократії, до того розуміння, що права людини не мають бути порушені тим спосіб, який на сьогоднішній день має бажання Російська Федерація зробити штучний голод. Я думаю, що обов'язково вихід буде знайдено. Російська Федерація на цьому напрямку зазнає поразки. Ще одна загроза – це Запорізька атомна електростанція. Головне управління розвідки говорить про те, що росіяни там готують чергову провокацію, штурм під чужим прапором, перевдягнутися в український спецназ, там щось влаштовувати. Також пишуть про те, що четвертий енергоблок вони хочуть запускати і змушують наших атомників це робити, але вони саботують всіляко цей процес. На вашу думку, що може зробити міжнародна спільнота? Що ще, можливо, може зробити Україна для того, аби не допустити теракту на атомному об'єкті. Коли в минулому році терористи захопили ядерний об'єкт, відразу мала би бути реакція МАГАТЕ. Вони там мали з'явитися буквально в той же день або наступний день, тому що в них функція контролювати і розуміти, що відбувається. На сьогоднішній день маємо розуміння, терористи захопили ядерний об'єкт, критичний об'єкт. Не те, що там мова про інфраструктуру, мова йде про те, що, не дай Боже, на цьому об'єкті щось станеться. Ці терористи ні за що не будуть мати бажання відповідати. І реакція мала бути набагато сильніша. Розуміння, коли дехто заявляє, що там нічого немає, що там все добре, ми прийшли, подивилися. Я дуже добре знаю обсяги цієї станції. І ті люди, які там є, в тому обсягі, які там є, вони фізично не могли дослідити всього того, що там робить Російська Федерація. Більш того, їх не допускають до тих місць, там, де стоять вантажівки Російської Федерації, які загнані безпосередньо в приміщення цих блоків. І що в тих вантажівках, тільки Бог знає. Ситуація непроста, але ще раз наголошуємо, ми будемо сподіватися, що ніяких агресивних дій Російської Федерації на цій станції не вчинить. Тому що якщо вона вчинить вибух на атомній енергостанції, майте на увазі, що це буде як застосування ядерної зброї. Тоді реакція світу має бути зовсім інша. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, реакція світу на всі ті злочини, які робить Російська Федерація, доволі млява, як на мене. Ну, штука в тому, що просто часто після того, як Росія щось робить, то виходять із заявами, Україна, можливо, ще якийсь пакет допомоги отримає. Згадайте, як це було восени, коли треба було сотні ракет запустити по Україні, розбити енергосистему, і тоді Україні дали серйозні системи протиповітряної оборони. Тут який сигнал має отримати Росія, аби вона не зробила теракту на ЗАЕС? Щоб не потім всі казали, оце кошмар, такого не має бути, а щоб вона просто цього не зробила? На жаль, ці заяви, скажімо так, вже йдуть після тих дій, які робить країна-терорист,
вони мало допомагають тим громадянам, які гинуть під обстрілами, цивільні громадяни, які гинуть під обстрілами російських ракет, вони мало допомагають тим 500 нашим діточкам, які відправились на небо, на превеликий жаль, за рахунок того, що в світі є терорист номер один. Я казав, що Осама Бен Ладен – це дитина порівняно з цим сучасним Гітлером на прізвище Путін. І всі занепокоєння, ми пам'ятаємо дуже багато різних речей. Світ має діяти максимально швидко, максимально активно, і ще раз, нема там чого лякатися. І теж питання по санкціях, тому що майже півтора роки вже накладені на Росію потужні санкції через розв'язання повномасштабної війни в Україні, але в тих безпілотниках, які летять в Україну, вбивають українців, знаходять досі деталі країн Заходу, так, які насправді Україну підтримують, але через якісь шпарини оці деталі доходять і до безпілотників, і до ракети, і до іншого обладнання. Що тут треба зробити, аби ці шпарини були закриті? Тут питання доволі просте. Треба, щоб гроші не переважали цінності. Коли компанії, які виробляють ті чи інші речі, розуміють, що їхні компоненти постачаються в країну-терорист, вони б мали внести за це так само спільну відповідальність країни-терористами. Це треба впровадити безпосередньо в міжнародне законодавство. І тоді, може, буде зовсім інша ситуація. Я можу наголосити на тому, що санкції працюють. Російська Федерація відчуває цей санкційний тиск. Але, на превеликий жаль, є такі моменти, коли Росія через ті чи інші країни завозить до себе необхідні компоненти для виробництва зброї. Знаєте, що вчора представники одної з країн, які є суміжно з Російською Федерацією, були викликані до нашого МІДа з поясненнями, як це відбувається, що вони забезпечують безпосередньо Російську Федерацію тими компонентами, які знаходяться під санкціями. Це непростий процес, це складний процес, тому що для декого гроші є набагато важливіші за життя людей. Вони просто не розуміють, коли вони роблять такі оборудки, що ця кров, яка льється на нашій території, вона буде в тому числі на їх руках. Так, і що потім Росія може прийти звільняти їх. Дякую вам дуже за те, що сьогодні були з нами. Це секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Данілов.